Народний фронт має активну послідовну позицію щодо підтримки децентралізації. Саме підпис колишнього прем'єр-міністра Арсенія Яценюка стояв під законом про добровільне об'єднання. Ми на себе взяли в 2014 році великі зобов'язання щодо децентралізації, щодо великої реформи місцевого самоврядування. І ми з гордістю несемо ці зобов'язання надалі. Саме тому сьогодні двоє з наших кандидатів, які ми маємо за честь презентувати сьогодні, при відповіді на питання сказали, що вони підтримують об'єднані територіальні громади, які мають право на призначення перших виборів.